Отож, доброго дня, шановне панство. Раді вас вітати знову на наших Brief Talks. Мене звати Оксана Василиця, доцент кафедри державного управління Українського католицького університету. Я разом з Мирославою Чех, керівницею магістерської програми з публічного управління та адміністрування. Ми сьогодні поговоримо про вступ, тобто які документи потрібні, щоб до нас поступити, чи це складно, чи це важко ці документи подавати, як взагалі виглядає ця от бюрократія в УПУ. От, можливо, в нас є учасники, які тільки сьогодні доєдналися до наших Brief Talks, то саме для них ми хочемо показати коротенький ролик про те, з чого і як, коли починалася наша програма. Отож, увага на екран. Школа публічного управління розпочала свій політ із сертифікатної програми «Добре урядування», що виникла у дуже складний період 2014 року, як відповідь на гострі виклики, котрі постали перед країною. Саме ця програма продемонструвала потребу у якісній освіті у сфері публічного управління, що має за основу ціннісний підхід. Тому вже у вересні 2015 року гостинний поріг УКУ перетнула перша група магістрів з публічного управління та адміністрування. Кожен новий рік дарував історичні знайомства, надійних партнерів, амбітні проекти, серед яких особливе місце займає співпраця з Центром демократії, розвитку та верховенства права Стенфордського університету, спільно з яким проводиться програма «Академія лідерства для розвитку» під керівництвом Френсіса Фукуями. Вже 2017 рік подарував нам перший випуск магістрів Школи публічного управління УКУ та державну акредитацію програми. У 2019 році розпочалась ще одна навчальна програма – написання та візуалізація політик на основі даних, котра функціонує на постійній основі. Завдяки сталому партнерству із столичним університетом Осло, вже у 2020 році нами започатковано спеціалізацію «Електронне урядування», а початок співпраці з проєктом USAID – підтримка реформи охорони здоров'я – дозволив створити унікальну пропозицію для управлінців медичної сфери – спеціалізацію публічне управління у сфері охорони здоров'я. А тепер про магістерку. Для кого ж ця програма? Для представників політичних партій, для представників бізнесу, що працюють в напрямі GR, для активних громадян, що прагнуть стати новими лідерами, для керівників закладів системи охорони здоров'я. Навчаючись на магістерській програмі та завершивши блок нормативних дисциплін, ви можете визначитись із подальшою спеціалізацією. Тому в цьому аспекті ми пропонуємо такі напрямки – державна політика, європейська співпраця, електронне урядування, публічне управління у сфері охорони здоров'я. Своїми перевагами вважаємо модульний формат навчання 4 дні на місяць і довідка для роботодавця, викладачі практики, українські та гостьові іноземні викладачі, експерти, практики та публічні інтелектуали із США, Норвегії, Нідерландів, Польщі, зустрічі із експертами, закордонні стажування, місто Осло, стажування з електронного врядування, місто Лондон, стажування з публічної політики, залучення до реалізації практичних проєктів та виїзні модулі, місто Варшава, лекції, зустрічі з експертами, візити в міжнародні організації і урядові структури, місто Київ та інші міста України, вивчення публічного адміністрування на місцях, візити до установ, організацій, на підприємства, робота студентів із територіальними громадами в межах фахової практики. Отож, якщо переконались, що вам з нами, то пропонуємо подбати про успішне складання ЗНО 30 червня, вчасну подачу документів, фіксування у календарі дати іспитів, виконання вимог зарахування. І до зустрічі на навчанні! Післязавтра в нас починається прийом документів. І от мені цікаво, взагалі ці всі документи тяжко, важко, складно позбирати, чи це не настільки жахаюча, не настільки лякаюча справа? Який пакет документів потрібно саме подавати, щоб стати потім вашим студентом? Абсолютно не складно, абсолютно не страшно. Насправді пакет документів складається з двох частин. Перша частина – це загальний пакет документів, тобто той пакет, який вимагає кожен вуз при вступі. До нього входять копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, або відповідно це може бути копія ID-карти з додатком прописного, має бути копія диплома про попередньо здобуту освіту з відповідною випискою,
Має бути також приписне свідоцтво, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних. Тобто це тільки для них, для військовозобов'язаних? Так, це лише для військовозобов'язаних. І крім того, наш додатковий аплікаційний пакет. Додатковий аплікаційний пакет для вступу на магістерську програму з публічного управління та адміністрування включає дві основні складових. Це рекомендаційні листи та мотиваційне есе. О, якраз про рекомендаційні листи я тебе хотіла запитати. Як їх правильно підготувати? Тобто, чи є якісь вимоги, чи взагалі це складно, важко? Що це таке? Що за звір рекомендаційний лист? Ну, насправді, знову ж таки, нічого складного нема абсолютно. Ми не маємо якоїсь визначеної структури, хоча до нас часто звертаються наші потенційні вступники. Дайте зразок рекомендаційного листа, як він має виглядати. Яка основна мета рекомендаційного листа? Для того, щоб ми краще зрозуміли ваш досвід і у академічній сфері, і у сфері публічного управління. Зразка як такого нема, форма рекомендаційного листа є довільною. Ми рекомендуємо подавати два рекомендаційних листа, один з яких від представників освітніх установ, а інший рекомендаційний лист від представників публічної влади, політичних партій, далі громадянського суспільства, тобто мається на увазі якісь профспілки, благодійні організації, ГО і так далі. А, тобто я так зрозуміла, що рекомендаційний лист насправді не так страшно взяти, не так страшно цій стороні, яка дає, підготувати, тобто все посильно і все можливо. Звичайно, для нас головне, щоб цей лист не був бутафорією, щоб це була рекомендація власне від людини, яка працювала з вами в тому чи іншому проєкті і може дійсно вас порекомендувати, охарактеризувати ваш досвід у сфері чи публічного адміністрування, чи громадської активності. Або, відповідно, в академічній сфері. Добре. А ти ще згадувала такий цікавий момент, як мотиваційне есе. Тобто я не зустрічала, наприклад, там в інших вузах, що має такий документ бути. Що це таке? Насправді, це запозичено з досвіду західних вузів. Це такий європейський підхід до вступу. Ми просимо подати мотиваційне есе до загального пакету документів, яке має певні технічні вимоги. Ми дуже просимо наших вступників, щоб дотримуватись цих вимог, не перевершувати, тобто не більше, не менше. Мотиваційне есе має включати 1000 слів. Це насправді небагато? Зовсім небагато, бо є студенти, яким складно написати 1000 слів, а є такі вступники, яким складно вкластися в цю 1000 слів. Тому це десь така серединка, яким ми очікуємо це мотиваційне есе. І також раджу не відходити від теми. А тема мотиваційного есе є загальною, і вона звучить «Ваші цілі в житті та роль MBA у їх досягненні». Тобто, власне, про це потрібно писати. Стиль викладу довільний. Добре. А от я вже подала всі документи. До речі, їх подають як? В паперовому вигляді чи в електронному? Як у вас це відбувається? Тут є один момент. Важливо, що ви вступаєте на основі диплому бакалавра чи на основі диплому магістра. Або спеціаліста. Або спеціаліста, так. Спеціаліст прирівнюється до магістра. Отже, якщо вступник вступає до нас на основі диплому бакалавра, очевидно, він мав здати ЄВАІ і зареєструвати свій електронний кабінет. У такому випадку вступник подає всі документи у електронній формі. Якщо ж ви маєте диплом магістра та спеціаліста, ви маєте дві опції. Або ж приходите до нас у приймальну комісію, що знаходиться на Свінцицького, 15. Ось, і або ви подаєте через форму, яка вже буде активною і на сторінці школи публічного управління, і на сайті vstup.ukedu.ua вже з 15 липня. Ми все ж таки рекомендуємо обмежити фізичний контакт і подавати всі документи у електронній формі. Так, ну, крім того, це спрощує роботу так. З ними. Ми вас побачимо вже на модулях, ми вже познайомимося на іспитах. Іспити, до речі, а як виглядають іспити? От я подала всі документи, і що далі? Як іспити? Мені не спати по ночах? Чи можна спати? Можеш спокійно спати, і ти, і вступники. Тому що іспити в нас теж досить демократичні, але водночас ми відкинули всі непотрібні елементи. Наша ціль – зрозуміти глибше мотивацію вступника і рівень його підготовки на час вступу. Серед іспитів у нас є іспит з іноземної мови, який відбувається у вигляді тестування. Вже, до речі, відомі дати, цей іспит буде 28 липня. 29 липня ми будемо мати фаховий іспит.
От, власне, фаховий іспит, він включає дві частини. Опрацювання кейсу з публічного адміністрування і фахова співбесіда. Тобто приходить абітурієнт, бере свій білет екзаменаційний. На цьому білеті він має кейс, має достатньо часу на його опрацювання. Після кожного кейсу є 2-3 питання, на які він має собі десь зафіксувати в голові відповіді або занотувати, якщо має таке бажання. І вже з готовими пропозиціями, з готовими відповідями на питання, він безпосередньо спілкується із приймальною комісією, з комісією вступного іспиту. Після того, коли ми спілкуємося по кейсу, заслуховуємо відповіді на питання вступника, ми переходимо вже до фахової мотиваційної співбесіди, щоб, власне, глибше зрозуміти мотивацію кожного вступника. Ага, ну, в принципі, не так страшно. Добре, іспити здали абітурієнти, а коли будуть результати, всіх цікавить, як же стало? Зазвичай ми результати оголошуємо на протязі 2-3 днів. Вже з 2 серпня будуть рекомендації до зарахування. Тобто, що це означає? Що ви вже зможете, якщо ви отримали позитивну відповідь від комісії, або від приймальної комісії, або від менеджменту програми з публічного управління та адміністрування, ви вже можете подавати оригінали ваших документів. І після того, як ви подали оригінали документів, готується наказ про ваше зарахування в якості студента MPA. Супер. Добре, шановні панство, можливо, ви маєте ще якісь свої запитання, то з радістю можете ставити їх в чаті або включати мікрофон і говорити це в ефірі, ми з радістю на них відповімо. Поки, можливо, ви думаєте, маємо запитання ще з нашої форми. Чи можна навчатися заочно? Так, навчатися заочно можна. У нас існує дві форми – іденна і заочна, але ми вже згадували при наших зустрічах, що різниця між формами денна та заочна у нас є лише формальна. Всі студенти іденної і заочної форми навчання навчаються разом в одній аудиторії за модульною системою. Тобто, незалежно від того, чи ви вступили на денну чи на заочну форму, модулі триватимуть 4 дні один раз на місяць. Вам потрібно буде прибути до навчального закладу, чи ці пари будуть відбуватися у нас у Львові, чи будуть відбуватися в Київському центрі, яку ви маєте прибути, відвідати модуль, попрацювати з викладачами, з вашими одногрупниками і мусите бути в цей час присутні. У чому різниця між денною та заочною формою навчання? Ну, напевно, така кардинальна різниця для наших студентів – те, що студенти денної форми навчання мають пільгу по студентському квиткові. Студенти заочної форми навчання цієї пільги, на жаль, немає. Проте, студенти заочної форми навчання мають можливість отримати від вузу довідку виклик, яка забезпечує їм оплачувану відпустку на період відвідання модуля. Це є суттєва перевага заочної форми навчання. Напевно, це дуже якраз підходить для держслужбовців, людей, які працюють в державних органах, в місцевих органах, в якихось підприємствах комунальної власності. Наскільки я знаю, там, скажімо так, ретельно контролюють, де їхні кадри перебувають в робочий час. Ще було запитання, знову ж таки, з форми приклади іспиту. Тобто ти згадувала про кейс, це якийсь дуже великий, дуже страшний кейс. Я так розумію, якщо дається час на підготовку, то не все так страшно, але про що були кейси на екзаменах, які минулого року, там позаминулого року? Ну, ми відразу всі карти відкривати не будемо, лише трошечки привідкриємо завісу. Кейс за обсягом може складати 1-2 сторінки, А4. Зазвичай ми даємо такі кейси з тими ситуаціями, які відбулися у публічному секторі в тій чи іншій країні, і вони є досить поширеними і відомими, щоб людина, відкриваючи цей кейс і опрацьовуючи його, вже розуміла, про що йдеться. Зокрема, попередні роки ми мали кейс по Uber і мали кейс по жовтих жилетах у Франції. Ага. Ну, в принципі, ситуації такі, які на слуху, і ну, люди таки розуміють, що де як ставалося і траплялося. Проблем з розумінням наразі не було цих кейсів у наших вступників. Добре. А є ще теж таке важливе питання. А от якщо я не встиг зареєструватися на ЄВІ, чи можу я вступати до вас на програму з дипломом бакалавра? Є дві сторони цієї ситуації. Не дуже хороша і хороша.
не дуже хороша та, що ви, на жаль, не встигнете вступити за основним вступом, тому що якщо ви маєте диплом бакалавра, вам обов'язково здавати ЄВІ. Оскільки ви не встигли здати ЄВІ, ви під час вступної хвилі, яка триватиме від 15 до 23 липня, ви, на жаль, не зможете подати документи. Проте, якщо після цієї першої хвилі вступу у нас залишаться ще ліцензійні місця, ми будемо оголошувати додатковий набір. У будь-якому випадку раджу слідкувати за такими датами. По-перше, додаткова реєстрація на додаткову сесію ЄВІ відбудеться з 26 липня по 5 серпня. Тобто ви ще цілком встигаєте зареєструватися на другу сесію ЄВІ. Складання ЄВІ, за попередніми даними, буде відбуватися 11 вересня. Вступні іспити в УКУ за додатковим набором будуть тривати 20-23 вересня. Тому ви можете вступити в вересні до нас і долучитися до цієї ж групи, яка буде вступати у 2021 році. Тобто я правильно зрозуміла, що у вас буде додатковий ще набір в вересні, якщо не заповните ліцензію? Якщо ми не заповнимо ліцензію в липні, станом на кінець липня, станом на початок серпня, ми вже будемо знати чітко ситуацію, чи заповнили ми ліцензію, чи ні. Якщо у нас буде кілька вільних місць, ми будемо давати можливість вступати нашим вступникам, котрі не встигли вступити за основною хвилою, за додатковим набором. І якщо я правильно зрозуміла, то ЄВІ – це обов'язкова річ для тих, хто вступає з дипломом бакалавра. Для людей, які вступають з дипломом магістра-спеціаліста, це не є обов'язковий елемент. Тоді питання, а як абітурієнт з дипломом магістра має здати екзамен з англійської? Абітурієнт з дипломом магістра здає іспит з англійської 28 липня в стінах Українського католицького університету. Тобто ви приходите, приїжджаєте або приходите до нас, берете знову ж таки свій білет з тестами, свій екзаменаційний лист і складаєте тести з іноземної мови. Ну, насправді виглядає не так страшно, зі всім можна дати раду. Так, бачу, ще є запитання в чаті, зараз ми ще до нього доберемося. А іспити відбудуться онлайн чи офлайн? Теж цікаве питання. Цьогоріч всі іспити відбудуться лише у форматі офлайн. Так. Ну, все ж таки, коронавірус трохи відступив, ми повертаємося. Ну, наразі в зеленій зоні. Дякуємо Богу, що так є, сподіваємося, що так і буде. Тому всі іспити відбудуться у форматі офлайн. Шановні учасники, можливо, у вас ще є якісь запитання, то з радістю закликаємо їх ставити чи в чаті, чи включатися, задавати їх вживу. Поки ви думаєте, хочемо анонсувати, що в нас ще буде наступна зустріч в п'ятницю, де ми поговоримо більш детально про нашу спеціалізацію з менеджменту в сфері охорони здоров'я. Це якраз буде вже наша така, мабуть, завершальна зустріч на цю вступну кампанію, принаймні цю липневу вступну кампанію. Можливо, це теж для наших учасників буде цікаво і корисно. Отож, чи є запитання? Бачу, що запитань, мабуть, немає. Ну, напевно, ми все так добре розказали, нас всі так добре зрозуміли, що так і є. Або так, запитання з'являться згодом в процесі. Отож, дякуємо тоді вам всім за увагу і до зустрічі в п'ятницю. До зустрічі в п'ятницю. Та ми будемо також раді відповісти на всі ваші питання через пошту СПМОКУ чи через контакти, котрі ви також маєте і могли спостерігати під час презентації. Отож, гарного вечора. Гарного вечора, на все добре.